забрати вдома. Я вже забрав. Ага, да, є таке. Так, дівчата його і не забрали. Нічого, і я собі тихенько його залишив. Ну то да, реально, давай залишимо. Так я ним вже користуюсь. Пару років. Да? Я не знала. Ну, не мислиш, як я перебуваю свої роботи. Я теж так хочу. Включаєш, перебуваєш. Я в майстерні не з'являлася десь, може, місяці півтори чи два після початку вторгнення, тому що в мене не було ні бажання, ні сил. І ми займалися волонтерською діяльністю активно дуже, особливо перші два місяці, так, ми займалися. Ось, і було не до цього. Було дуже багато звернень з міжнародних якихось інституцій для співпрацювання. Але ну, там Аліса да, займалася, а я просто, в мене був диск, ну, Google диск з моїми роботами, і я просто відправляла ссылку цим інституціям і казала, робіть, що хочете з тими роботами, які в мене є, тому що в мене зараз немає ніякого бажання сідати за стіл і працювати. Тобто це для мене було не на часі, я просто психічно навіть не могла про це навіть думати. Я не бачу сенсу малювати падаючі бомби для людей, на які падають бомби, на яких падають бомби. А для іноземців я теж розумію, що це так, це можливо буде страшні картинки, але це просто страшні картинки в галереях. Якщо я намалюю якийсь розбомблений дім з загиблими людьми, чи ну, вони подивляться і підуть далі в своє якесь таке зручне місце перебування. І Ніна цей етап малювання пройшла в 2018 році, так, коли малювала серію з згорівшими маршрутками, будинками, які палають. Звісно, що вона ще не знала. У мене ще декілька років тому назад була серія «Fire». Там, де оце якраз частина тої серії, ну, просто закінчую. Да, я зараз покажу. Там, де я малювала згорівші дома, палаючі маршрутки, і постійно казала про те, що буде якийсь переломний момент, і що реально прямо просто казала про те, що цей переломний момент дасться нам дуже важкою ціною, і я це пережила ще пару років тому назад в творчому якомусь сенсі, да? В творчій якійсь такій структурі в своїй внутрішній. А тепер, коли це все вже відбувається, я постійно хочу розказувати про майбутнє. Мені важко, ще раз повторю, що мені важко малювати бомби, які падають на людей. І я би, знаєте, як багато художників під час війни, вони переживали і тим, що малюючи квіти. І ось останнє з робіт «Putin is dead like a pig». І мені це, ну, мені, я сиділа і получала, ну, отримувала задоволення через те, що я малюю квіти. І я собі так представляла, що я розумію, що смерть диктатора, вона мало що змінить, тому що конфлікт, він, в принципі, не в одному персонажі, але я хотіла отримати оцю емоцію. Я хотіла подумати, це ж точно станеться. Це точно станеться. Може, за моє життя, може, я доживу до того. Давайте прийдемо до станку. Я покажу вам спочатку камінь, який підготовлений під друк. Оце літографський верстат. Я трошки покажу. Ця платформа, вона рухома. Я зараз не буду її під талером проводити, під ребером. Ось, після того, як камінь вже затравлений, готовий для друку, він ще проходить декілька етапів підготовки під друк. Потім накатується типографська фарба на сам камінь. Кожного разу перед кожним відбитком накладується папір. І під оці, ми рухаємо цю платформу, під цим ребером, під тиском
ми отримуємо відбиток. Ось кожен раз перед кожним відбитком ми накатуємо по новому фарбу на цей камінь. Перший такий, ну якби плюс цього процесу, що ти завжди в майстерні маєш що робити. Є в тебе муза, нема в тебе музи. Нема музи, шліфуй камінь, є муза, малюй. В тебе якесь таке непосидюче стан, такий непосидючий, ти друкуєш собі. Я, наприклад, люблю, щоб в мене був один уже камінь практично на друці. Один камінь відшліфований, і я вже я приходжу на майстерню і так до себе прислуховуюсь. Хочу я сьогодні друкувати, чи хочу я сьогодні малювати, чи може я взагалі нічого не хочу, то я ставлю собі і друкую. Ну, тобто я не буду сидіти перед холстом і думати, боже, а що ж мені сьогодні намалювати? Такого немає. Ну, дійсно, немає такого настрою. Це дуже круто в такому поетапній техніці. Не цей. Треба підготуватися, як робітник на завод, вдіти. Все, що треба вдіти, все, що треба знімати. Даш, кожен раз ми камінець шліфуємо. Так, о, все є. Це вже віддрукований камінь. От, він свій тираж витримав. І так як вони багаторазові, слава Богу, можна відшліфувати і зробити на ньому щось новеньке. Тут декілька важливих моментів. Треба познімати фаски, щоб воно не псувало, не рвало папір. Так, і людям, ті, хто в літографії працюють, багатьом подобається, майже всі відмічають цей прикол, що тут все мануальне, і в тебе завжди контакт з матеріалом руками. Ти постійно треш каміння, десь його чіпаєш, там який чи нормальний край. Тобто, дійсно, в книжці про це не напишуть. Так, в книжці це напишуть, і коли починаєш робити, розумієш, ага, що тут, типа, отака штука, отака. Так, також так само ми змочуємо другий камінець. Тут видно, залишилась фарбу. Фарбу з нього стерли, але на ньому залишилися зажирені місця. Видно, що було тут щось віддруковано, і фарба повністю змине. Потім кладемо камінець. І вперед. Ми зовсім трохи пошліфували. Можна подивитися, що місцями трошки почало сходити. Тобто ми в фіналі маємо добитися того, щоб весь малюнок з камня зійшов, залишилась тільки така чистота. Ну і це потребує, в залежності від каміння, десь від години до трьох годин оцих рухів. І тоді камінець стає ідеальний, потім ще на ньому наводиться спеціальними такими у нас порошочками. Порошочками доводимо його до однорідної такої зернистої структури от таким камінцем. От. Історія з назвою так само все пішло з інституту. Все дуже, дуже просто, лаконічно. Це просто назва кабінету, в якому ми займалися графікою. У нас було два кабінета. Це був кабінет номер 3, там робили офорт. В кабінеті номер 30 робили літографії. Ми теж, коли вже вирішили, що ми будемо займатися літографією, ще був інститут. У нас була перша виставка.
Да, і ми нам же ж придумали, що ми якась група художників вже так органічно створилася сама по собі. І треба було ж нам якась була назва. Ми передумували цілу кучу назв. Ну, реально була ціла купа назв, ціла купа. Ми щось записували, малювали. І воно все було не те, бо воно було притягнуте якось за вуха. Ну, хоча було все не те, не цікаво і не описувало, що й насправді. І потім просто подумали, що ну. Справді, чому б і ні? Бо студенти нас так і називали ще в інституті. Ну, оці з тридцятки. З тридцятого кабінету. Ну, то і добре, типу, кабінет номер 30, літографська номер 30. Ми вирішили нічого більш складнішого не вигадувати з якимись там принт, арт, студіо, там бла-бла-бла. У нас просто літографська майстерня 30. Да, літографська майстерня 30. Тобто все дуже фізіологічно. Ну ось. Я якось сіла перший раз малювати під час війни. І так вийшло, що саме в той час, коли я сіла перший раз малювати, появилися перші оці новини з Бучі. І я просто не розуміла, типу, як я можу сісти малювати, коли мені хочеться просто рвати папір, ну, від болі. Тому що коли новини про дітей, ну, про загиблих дітей, все, мені просто хочеться рвати папір. Я не розумію, як можна сісти і малювати оцей весь біль. Я дуже поважаю таких художників, як Влада Ралко, яка бере себе, ну, я не знаю, бере себе просто... Ну, це дуже вольова жінка, яка просто може взяти і весь цей біль вивалити дуже іскренне. Щас. Дуже чесно. Те, що касається дітей, мені постійно, просто коли почалася війна, ми вирішили нікуди не виїжджати. І на п'ятий чи шостий день моя дитина почала погано себе почувати через те, що ми постійно перебували в бомбосховищах. І я тоді пережила самий, мабуть, важкий момент в своєму житті, коли я вирішила, що я буду залишатись з чоловіком в Києві, але дитину треба евакуювати. І це, мабуть, було саме важке рішення в моєму житті. Ну, тобто ти ж не знаєш, що буде завтра з Києвом. Тому що в Києві вже їздили там ці російські танки, і були бомбьошки, і оце все. І нас лякали, ну і ми боялися того, що зараз сюди зайде якісь вагнерівці, да? Або чеченці, або самі росіяни. І чим це все закінчиться, ти не знаєш. Чи ти побачиш свою дитину завтра? Ти не знаєш. Я якась плаксива така стала останнім часом, реально. Це в мене просто якась, може, реакція. Тому що, в принципі, я не злякалася першого числа. Ну, тому що ми з Тарасом були готові до цього, і ми, ну, такого прям якогось переляку я не відчувала. Тобто почалося і почалося. І ми досить активно проводили перші дні, ми зразу почали волонтерити. Хоча я постійно думала про те, що я така людина, що якщо почне бомбити, то я лягу і буду лежати, поки воно все не закінчиться. Але якось сталося так, що і я, і мої друзі, вони якось активувалися, і ніхто... Ну, тобто ми посміхалися, ми робили все, що від нас залежить, ми якось були досить активні, ніхто з нас не ліг і не почав істерику. Тобто у всіх якась така максимальна зібраність була. І це, в принципі, теж був один із факторів, коли я в Києві, мені було дуже комфортно. Мені треба було повернутися в Київ, мені треба було повернутися до своєї майстерні, це мій другий дім, і я знаю, що мені тут треба робити. Там, хоча коли я тут перебувала, я в майстерню навіть не планувала її, ну, ходити, наче в мене сил просто на це не було. Але коли повернулася, то я вже точно знала, що мені тут треба, не дивлячись ні на що. Ну, реально, тут як бункер, тут повинно відбуватись те, що відбувалося і за мирного часу. Так.